Параграф 20. Землетруси. Чому здригається земля? Про землетруси. Ви, звичайно, чули з повідомлень у новинах і маєте уявлення, що це таке. Землетруси це підземні поштовхи і коливання земної поверхні. Землетруси зумовлюються тими самими внутрішніми силами землі, що рухають літосферні плити. Ці сили спричиняють глибинні розриви земної кори. У зоні розриву миттєво зрушується земна кора. За секунди товші гірських порід зміщується на кілька сантиметрів або навіть метрів у горизонтальному чи вертикальному напрямку. Це породжує раптовий підземний поштовх. Місце в надрах землі, де виникає розрив і відбувається зміщення земної кари, називається осередком землетрусу. Він може виникати на різних глибинах від кількох десятків до 700 кілометрів. Від глибини залежить сила струсу земної поверхні, що глибше, то слабше. Від осередку в усі боки поширюється потужна сейсмічна хвиля, її можна порівняти з хвилями відкинутого у воду каменя. Сейсмічна хвиля передає коливання земної тверді на великій відстані, Це через неї здригаються породи в надрах і руйнуються будівлі на поверхні землі. Гірськими породами коливання поширюється дуже швидко до 7 км за секунду. Над осередком на земній поверхні міститься епіцентр землетрусу. В епіцентрі сила поштовхів найбільша. З віддаленням від нього вона зменшується. Сейсмічна хвиля охоплює величезні площі, наприклад, коли в 1977 році відбувся землетрус з епіцентром у Карпатах, то в Москві, Росія, у будинках хиталися люстри. Якщо епіцентр землетрусу міститься на дні моря, то відбуваються підводні землетруси, моретруси. Це спричиняє сильні хвилі цунамі. Тоді стіна води усією своєю силою і масою обрушується на узбережжя. Чим страшні струси землі. Серед небезпечних сил природи землетруси завжди були найстрашнішим лихом для людини. Вони розпочинаються зненацька, відбуваються блискавично і мають велику руйнівну силу. Потужні землетруси називають катастрофічними. Очевидці так описують це грізне стихийне явище. Земля глухо гуде і стогне, коливається, як морські хвилі, горбиться і здригається під ногами, утворюючи глибокі тріщини і провалля. Вигинаються залізничні рейки, падають мости, під руїнами будівель гинуть люди, спалахують пожежі від пошкоджених газових та електричних мереж. Унаслідок катастрофічного землетрусу. У 1960 році у Чилі Південна Америка обвалилися гори і перекрили шлях річкам, утворилися западини, прокинулись вулкани, їх вогнена лава розтікалася на всі біч. І це неповний перелік наслідків струсів землі. Для оцінювання сили землетрусу користуються 12 бальною шкалою. Поштовхи з силою 1-4 бали належать до слабких, їх відчувають тільки прилади сейсмографи. Землетруси силою 6 балів вважають сильними, спостерігаються легкі пошкодження будівель. А 7 балів дуже сильними тріскаються будівлі, 11-12 балів. Катастрофічними руйнується майже все. Щороку на землі відбувається близько 100 тисяч землетрусів. Катастрофічні землетруси бувають рідко, у середньому раз на кілька років. Щороку через підземні поштовхи гинуть близько 10 тисяч людей. Найжахливішим землетрусом за всю історію людства був серед. Земноморський у 1201 році. Тоді загинули понад 1 мільйона людей. У минулому, 20 столітті було близько 30 катастрофічних землетрусів. Найсильніше в Італії у 1908 році загинули 100 тисяч людей. У Китаї в 1920 році 200 тисяч. Та у 1976 році 650 тисяч найчастіше землетруси трапляються в Японії. Хто слідкує за землетрусами? Землетруси вивчає наука, сейсмологія. У різних країнах світу сейсмологи проводять спостереження за станом земної кори, користуючись сейсмографами. Ці прилади вимірюють і автоматично записують найменше коливання земної поверхні в будь-якій точці нашої планети. Важливим завданням сейсмології є прогноз землетрусів. На жаль, сучасна наука ще не може точно їх передбачати. Більш-менш достовірно можна визначити район і сили землетрусу, але його початок спрогнозувати дуже складно. Тому найкращий спосіб зменшити втрати підготуватися до землетрусу. Для цього будують. Сейсмостійкі бутинки, будинки, що витримують десятибальні поштовхи. У країнах, де часто бувають ці стихийні явища, у школах дітей навчають правильно поведінки під час землетрусу. Де бувають землетруси? В одних районах земної кулі землетрусів майже не буває, а в інших вони трапляються часто. У цьому є певна закономірність: землетруси виникають на межах. Літосферних плит у місцях розривів і зіткнення уздовж розломів земної кори. Зони стику шви, між порівняно стійкими частинами плит досить вузькі, але простягаються на тисячі кілометрів, їх називають сейсмічними поясами. Вони збігаються з місцями глибинних розломів на суходолі та в океанах. Там нагромаджується напруження надер, що періодично розряджається землетрусами. Земля ніби випускає пару. Часто такі місця припадають на гірські райони. Гори Азії, Північної і Південної Америки. Коли вчені нанесли на карту епіцентри землетрусів, то виявилося, що вони зосереджені в двох сейсмічних поясах землі середземноморському та Тихоокеанському. В Україні землетруси бувають у Карпатах силою до 9 балів і Криму до 7 балів. Землетруси це яскраве свідчення наявності в надрах потужних внутрішніх сил величезної внутрішньої енергії землі. Тварини сейсмологи. Задовго до виникнення. Сейсмології люди помітили, що тварини здатні відчувати наближення землетрусу. Був випадок, коли за дві години до землетрусу в стайнях коні почали ржати і зриватися з прив'язі. Їх заспокоїли, та за 15 хвилин до катастрофічного поштовху коні зірвалися, вибили двері стайні і розбіглися. Згодом завалилося не тільки стайня, а й було зруйноване усе місто. Наближення землетрусу. Відчували і інші тварини, корови мукають, собаки виявляють неспокій, птахи тривожно кружляють у повітрі. У Японії розводять особливих рибок, які перед початком землетрусу поводяться в акваріумі вкрай неспокійно. Запам'ятайте! Землетруси це підземні поштовхи і коливання земної поверхні, зумовлені раптовими розломами і зміщенням земної кори. Сейсмічний пояс це рухома ділянка земної кори, що виникає на межі літосферних плит, де проходять глибинні розломи. Основні райони землетрусів зосереджені в середземноморському і тихоокеанському сейсмічних поясах, що розташовані уздовж меж Літосферних плит